З авіації центр Краматорська обстріляла російська армія. Українські захисники стримують окупантів на Луганщині. Росіяни безперервно обстрілюють Верхню Кам'янське та Білогорівку. Знищені будинки, пошкоджене майно. З якими проблемами стикаються жителі звільнених сіл на Херсонщині? Вдень російська армія обстріляла житлові будинки у центрі Краматорська, за попередньою інформацією, авіаційними ракетами, повідомив керівник Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. На місці обстрілу виникла пожежа. Є інформація про одну загиблу людину. У один із районів Слов'янська також прилетіли ракети. На жаль, Слов'ян знову обстріляли. 4 вибухи, багато домівок пошкоджено, люди в завалі, є 300. На щастя, поки що без жертв. Уточнюємо інформацію. Вранці російська армія завдала авіаудар по промзоні на території Курахівської громади, повідомив начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Зазнало ранкових обстрілів і місто Селидове. Тут зруйновано близько 15 приватних будинків. Сьогодні десь після 4-го, 4-го утра, грубо, з полчетвертого почало гріміти. В 4:30 почались прильоти по Селидовській громаді. Касетні бомби, багато домів повреждено, багато машин повреждено. Слава Богу, пострадавших і вбитих нет. Вночі російська армія обстріляла село Іванівське Бахмутського району. Внаслідок обстрілів загорілася молочно-товарна ферма. Згоріло півсотні корів. 12 годині 30 хвилин підрозділи 8-го державного пожежно-рятувального загону прибули на місце виникнення пожежі. На момент прибуття було встановлено, що відбувалося горіння в одному з ангар. По 2 годині 30 хвилин пожежа вже було ліквідовано, в результаті якої знищено 50 голів корів та ангар зазнав значних пошкоджень. Волонтери благодійних організацій продовжують надавати гуманітарну допомогу жителям Донеччини. Так, громадська спілка «Коаліція» на лінії зіткнення передала в Авдіївку майже сотню плит ОСБ та продуктові набори. Волонтери організації «Все буде добре» доправили питну воду та продукти жителям часів яру. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас. Свої позиції окупанти облаштували неподалік нафтопереробного заводу і Золотарівки. Звідти атакують Верхню Кам'янське, намагаються покращити своє розташування поблизу Білогорівки. На меті просунутися вглиб Донеччини. Українські військові стримують атаки. Не можуть вони контролювати ці населені пункти. Там досі гинуть їх солдати, досі знищують Збройні Сили України їх техніку. Тож бої там запеклі. На окупованій частині Луганщини місцевих жителів примусово мобілізують на війну. Вони збирають всіх чоловіків, де б вони не працювали, навіть якщо вони працюють в комунальних установах критичної інфраструктури та мали так зване бронювання, все одно бронь знімають і чоловіків відправляють воювати проти України. За минулу добу по населених пунктах, які межують з Донеччиною, армія РФ задала 4 ракетні та 2 авіаудари, 11 артилерійських обстрілів. Данило Черниченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному, Донбас. Олександр у квітні виїхав з Краматорська до Дніпра. Тоді з міста евакуйовували підприємство, на якому він працював. Пригадує, у Краматорську на той час вже було небезпечно, тож полишив рідне місто, аби врятувати дружину та 3 дітей. Багато чого там оставили. Сюди ми виїхали одною машиною. Чого там залишили? Сюди ми виїхали однією машиною. Я, дружина, 3 дітей та все, що вмістилося у авто. Усе інше, 2 квартири, моя і дружини, все залишилося там. На початку було дуже важко. Переїзд, перевезення обладнання, налаштування всього технологічного процесу наново. Зараз вже трошки легше. Покинути рідний край, покинути рідний дім, сам факт, саме рішення, це було найважчим. У Дніпрі Олександр працює на евакуйованому з Краматорську заводі спеціальних кріплень. Сюди ж приїхали іще зо 20 працівників підприємства. Директор заводу каже, на Донеччині працювали більше 8 років. Вирішили евакуюватися, бо поблизу почалися бойові дії, а вивозити продукцію стало неможливо. Коли по місту почали прилітати ракети, а також дуже багато вибухів було чути в районі нашого міста. Вибрали Дніпро через те, що це найближче місто до нашого рідного Краматорська. Нам було відносно дешево і недовго евакуюватися саме сюди, а також Дніпро – це чудове логістичне
чудове місто, де розвинута логістика і розвинуте машинобудування. До Дніпра вивезли лише те обладнання, яке змогли вмістити у вантажівки. Деяка техніка залишилась у Краматорську. Для її евакуації потрібна залізниця, а сполучення наразі немає. Відновити потужності на 100% теж поки не вдалося. Основна частина продукції заводу йшла в Маріуполь, який нині під російською окупацією. Зараз ми працюємо близько 20-30% від тих потужностей, які були раніше. Звісно, ми сподіваємось на найкраще і плани нарощувати виробництво тут в нас є, але реалії такі, що ми не можемо дивитися вперед. В першу чергу ми сподівалися на те, що ми коли-небудь повернемося додому, що коли-небудь це все закінчиться, і серце кожного з нас все ще прагне додому. Однак працівники бояться, що після завершення війни повертатися їм буде нікуди. За даними міського голови Краматорська Олександра Гончаренка, російська армія вже декілька разів наносила удари по промисловим районам міста. Олександра Фіненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. 7-річну доньку на заняття з арт-терапії до центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю привела Марина Попова. Жінка розповіла, вони переїхали з Донецької області. Ми приїхали з міста Миколаївки, це Донецька область, Краматорський район. У мене є дитина з особливими освітніми потребами, яка відвідувала школу, займалася в інклюзивному класі, займалася додатково також зі спеціалістами, відвідувала логопеда. Але з 24 лютого ми наразі зовсім всього цього була дитина позбавлена. Ми дуже злякалися за дітей, зібрали речі, сумку, що там валізи, необхідні речі, і виїхали на Закарпаття. За словами Марини Попової, її донька заняття в обласному центрі комплексної реабілітації відвідує близько 3 тижнів. Тут проводяться заняття, дитина дуже з радістю сюди біжить, дуже їй тут подобається. Вона вже тут знайшла собі друзів, подружок, з якими вона спілкується. Також ці заняття, вона у нас дуже творча, вона любить малювати, тут арт-терапія, я знаю, проводиться. Ну, інші заняття. Заняття з арт-терапії проводить психологиня центру комплексної реабілітації Еріка Павлюкова. Ми малюємо, ми ліпимо, творчістю займаємося, мистецтвом. Тому що це їх трошки, і, наприклад, на перших заняттях вони приходили, були такі зажаті дуже сильно. Зараз вони вже більш розслаблені, більш вже довіряють нам, більш відкриті стали. Окрім арт-терапії, в обласному центрі комплексної реабілітації проводять заняття ще 6 спеціалістів, розповіла координаторка проєкту кризової допомоги сім'ям вимушених переселенців, які виховують дітей з порушеннями розвитку, Ірина Рожкович. Команда нашого проєкту в Закарпатській області включає людей, досвідчених в сфері надання реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю. Це в основному працівники медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», а також обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Я є лікар, я 20 років також працюю в цій сфері. Тому якби якраз і наш центр був обраний як експерти проєкту ЮНІСЕФ, тому що ми маємо досвід супроводу сімей, які виховують дітей з порушеннями розвитку. За словами Ірини Рожкович, в центрі комплексної реабілітації також надають психологічну підтримку батькам, які переїхали з зони бойових дій та мають дитину з порушеннями розвитку. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному. У Херсонській області знищені 2 склади боєприпасів та місця дислокації техніки і зброї військ РФ. Оперативне командування «Південь» підтвердило точні удари Збройних сил України по місцях скупчення російських сил у районах, населених пунктах Новокаховської громади та міста Береслава. На світанку наші ракетно-артилерійські підрозділи нанесли влучні удари по скупченню озброєння, ворожої техніки та складу боєприпасів в районі Райського, Новокаховської громади, а також по складу боєприпасів в районі Береслава. Об'єкти знищено, втрати уточнюються. Війська РФ не можуть змиритись з втратою території і задають ураження з неба по населених пунктах, які їм не підконтрольні. З території тимчасово окупованої Херсонщини обстрілюють села, які були деокуповані на початку липня, намагаються атакувати українську авіацію. Імітуючи, що продовжує контролювати втрачені території Херсонщини, ворог підступно атакує з неба. Ударним безпілотним літальним апаратом тричі вдарив по звільненій Іванівці, скидаючи осколкові боєприпаси для гранатометів. Втрат немає. Парою Мі-8 атаковано Потьомкіне. Без втрат.
Крім повітряних ударів, війська РФ на південному напрямку ведуть дистанційні обстріли з усіх можливих видів озброєння і зміцнюють свої позиції. На південно-бузькому напрямку противник здалеку веде обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Здійснює повітряну розвідку БПЛА, продовжує облаштовувати додаткові рубежі оборони. Протягом доби сили оборони знищили 65 військових РФ, мобільний комплекс зв'язку «Редут-2 УС» та 11 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Ситуація на південній осі, за повідомленням оперативного командування, залишається напруженою, але контролюється Збройними силами України. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Третина населення Херсонщини виїхала за межі області. Про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Дмитро Бутрій. Людям, за його словами, надають можливу допомогу. В Кривому Розі зараз є центр допомоги спільно з волонтерами в Одесі. Зараз ми такий же хаб будемо створювати в Запоріжжі. Цей хаб доставляє продуктові набори, там гуманітарну допомогу у вигляді гігієни, тобто там необхідних речей, на звільнені населені пункти на території Херсонщини. Люди в окупованих російськими військами селах зіткнулися з агресією та руйнуваннями, говорить житель Заградівки Максим Кислий. 11 березня «Руський мір» зайшов в наше село, після чого зробили отакий ось подарок. Зруйнували моє подвір'я, зруйнували машину, хату, кухню, гараж. В общем, все, що можна було в дворі, зруйновано. Після цього нам довелося, після перебування в селі 5 днів, ми довелося виводити сім'ю із села, тому що було дуже небезпечно. Деокуповані села зараз потребують допомоги, говорить депутат обласної ради Ігор Йосипенко. Ситуація в селах різна, починаючи від безпеки, тобто ми розуміємо ті села, які трошечки далі від лінії розмежування, там більш-менш спокійна ситуація, хоча ми розуміємо, що дуже часто там відбуваються обстріли. Якщо ми кажемо про села, які ми називаємо, ну, така сіра зона, куди нас навіть без військових ми не можемо потрапити туди, тому що це небезпечно. Зазвичай в цих селах нема ні світла, ні води. В цих селах більшості, ну, мабуть, відсотків на 80-90 – це люди похилого віку, хворі. Внаслідок артилерійських обстрілів і пожеж у цих селах знищено багато будівель, машин, говорить Ігор Ясипенко. У складі благодійного фонду «Українці переможуть» він майже щодня привозить гуманітарну допомогу тим, хто не зміг виїхати або повернутися додому. Є випадки, коли за 4 місяці не було нікого в селі, і ми перші, хто привезли людям крупи, масло, а найголовніше, що їм потрібно, це засоби захисту, це гігієна. Наприклад, елементарна зубна паста, зубна щітка, цього сьогодні в селі просто немає. Бізнес у сірій зоні не працює взагалі, тому доводиться жити на те, що виростив, якщо є така можливість, розповідає жителька Кочубеївки Наталія Дударь. Тепер ми живемо, працюємо, ростимо курочок. Там гусочок ростимо, огородину пораємо, і картоплі посадили, там помідори, огірки, цибулю, чесник. Працюємо і ждемо визволення нашої Херсонської області і в цілому України. Жителі звільнених від російських військ сіл зараз потребують великої уваги, адже мають розуміти, що їх не кинули на призволяще, каже Ігор Єсипенко. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Жителям Херсонщини, які зареєстрували заявку на міжнародну допомогу, почала приходити відмова від Мінсоцполітики. Сталося це через збій в електронній системі. Про проблему, з якою зіткнулися люди, розповів Олешківський міський голова Євген Рищук. Десь в п'ятницю вже на вечір і в суботу цілий день до мене почали поступати дзвінки, смски, електронні листи від населення громади. Вони були дуже схвильовані від того, що вони подали заявку на отримання допомоги на дітей та пенсіонери і отримали відповідь, що, на жаль, діти з прізвищем таким-то, таким-то не є зареєстровані в базі Мінсоцполітики. Також такі ж смски повідомлення приходили для пенсіонерів.
Подібна помилка сталася з даними не тільки тих жителів Херсонщини, які залишаються в окупації, а й тих, хто зараз перебуває на підконтрольній Україні території. Подана місяць тому заявка на допомогу ООН для переселенців не пройшла верифікацію, розказала херсонка. Їй запропонували подати нову заявку. Відомості щодо моєї дитини відсутні в інформаційних системах Міністерства соціальної політики, тобто мою дитину або треба виключити з заявки, або вказати зазначеній особі іншу категорію. Яку іншу категорію я маю визначити своїй дитині, я не знаю. Вранці 19 липня система запрацювала. Херсонці отримали повідомлення, що заявки прийняті. Заступник міністра соціальної політики Костянтин Кошаленко розповів, що збій стосувався тільки відображення інформації. Жодної заявки від людей не було втрачено. Це пов'язано з тим, що частина цих реєстрів застаріла, а нова система, єдина інформаційна система соціальної сфери, на якій ми будуємо збір цих заявок, вона, по суті, зв'язує ці всі старі реєстри для того, щоб отримати актуальну інформацію про людину. Ніяким чином ця інформація і відображення статусу не впливає на передачу інформації міжнародним організаціям, які звертаються для того, щоб підтримати українців. На порталі «Є допомога» українці можуть заповнити форму з 1 червня. На сьогодні майже мільйон людей вже отримали допомогу шляхом подання заявок. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Юлія Балуда – херсонська художниця. Через окупацію в квітні переїхала до Італії. Нині майстриня працює над власним проєктом «Жіночі співи». Це, розказує Юлія, серія тканих гобеленів, які об'єднують традиції народного ткацтва і вишивки. Проєкт «Жіночі співи» – це серія гобеленів, присвячена жінкам, яким довелося залишити свої домівки. І мені хотілося дати їм якусь маленьку мету, маленьку ціль у житті, тому що деякі з них не знають, що буде завтра, що робити сьогодні і як діяти. Тому що ніхто не був готов до цих подій. За словами майстрині, жіночі співи – це колаж із тканини. Основа – гобелен ручної роботи «Святе явище», який вона змогла забрати із собою із окупованого Херсона. До нього будуть підбиратися фрагменти інших майстринь. Вже відгукнулися та роблять свої вишивки і розписи 9 жінок. Проєкт почався з того, що Юлія купила ткацький станок, який робив закарпатський майстер, розказує голова Центру культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва. Вона замовила ткацький станок і вона почала щось робити. І спочатку це була робота руками, знаєте, така як арт-терапія, коли ти просто робиш якусь таку монотонну роботу. А потім це допомагає вийти на інший рівень. І у неї народився оцей проєкт «Жіночі співи», там, де вона збирає історії і об'єднує різні фрагменти, тканини, нитки, там вишивки. Вона об'єднує в загальну композицію. Тобто теж є така потреба зібрати, об'єднати, склеїти, зібрати розірване. За словами майстрині, як тільки перший фрагмент прийде поштою, то вона розпочне роботу. Одразу ж будуть опубліковані в соцмережах і перші результати. Проєкт не на один місяць. Триватиме він стільки, скільки будуть приходити роботи, каже Юлія. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.